Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про головні події у Чернігові та області далі. 3 роки позбавлення волі – таке покарання для патрульних Юрія Гайового та Дмитрія Канцеляренка, які були на місці вбивства поліцейського Артура Єрохіна в мікрорайоні Масани у Чернігові, просив прокурор Юрій Сухенко. Про це він сказав сьогодні під час дебатів у Новозаводському районному суді Чернігова. Поліцейських звинувачують у службовій недбалості. Прошу призначити йому покарання у виді 3 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади чи займатися певною діяльністю строком на 3 роки. Нагадаємо, в ніч на 2 жовтня 2021 року в мікрорайоні Масани сталася бійка між групою підлітків та поліцейськими Артуром Єрохіним і Володимиром Савоном, які відпочивали в одному із закладів. Єрохін від отриманих травм помер на місці. Савон потрапив у реанімацію. Правоохоронці за підозрою в скоєнні злочину затримали 4 підлітків, 2 із них засудили до 15 і 12 років позбавлення волі, ще 2 у міжнародному розшуку. Загалом тієї ночі на місце бійки патрульних викликали 5 разів. Юрій Гайовий та Дмитрій Канцеляренко були в одному з екіпажів. Свою вину не визнають. Адвокат Канцеляренка Євген Кушниренко повідомив, що під час дослідження доказів та свідчень очевидців не побачив, що Артур Єрохін перебував у безпорадному стані, що поліцейські мали супроводжувати його. Видно, що Єрохін орієнтується в часі, в місті, він розуміє, де він, що він у Чернігові, що, як, узнає, де хто тут поліцейський, де не поліцейський, з'ясовує, скажімо так, відносини і таке інше. Тобто тут нема жодних підстав, і вже і колега мені задавав запитання про те, що не було б жодних підстав для поліцейського піклування так званого. Тому що не було жодного безпорадного стану. Прокурор Юрій Сухенко заявив, що Єрохін перебував під дією сльозогінного газу в момент, коли патрульні поїхали. Після того, як було застосовано до Єрохіна газ, вони не могли покинути місце, сіли на узбіччі, щоб протерти очі. Відразу після того, як поліцейські поїхали, група осіб почала задавати їм тілесні ушкодження. Адвокат Євген Кушниренко повідомив суд, що доказів про застосування сльозогінного газу патрульними немає. Захисник Юрія Гайового Ігор Матрос заявив, що дії поліцейських не пов'язані із завданням матеріальної шкоди дружині загиблого Єрохіна. Тож цивільний позов до них має бути залишений без розгляду. Нагадаємо, дружина загиблого Вероніка Єрохіна подала до суду цивільний позов на патрульних і просить майже 400 тисяч гривень моральної компенсації. Під час роздачі пенсій по них працював російський танк. Їхній шлях пролягає дорогами, заметеними снігом та у вирвах від снарядів. А на виїздах їм доводилося евакуйовувати поранених. 103-те пересувне відділення «Укрпошти» доставляє пенсії, продукти та газети до прикордонних з Росією сіл Чернігівщини. Туди, куди через небезпеку обстрілів не доїжджає більшість служб. День із ними провела наша Тетяна Лось. Пересувне відділення «Укрпошти» їде в найближчі до російського кордону села Чернігівщини. І люди вже тиждень чекають на нас, щоб ми доїхали до них. Шлях до села проїжджають на максимально можливій швидкості. На дорозі і узбіччях свіжі вирви від снарядів. Ось він, прильот. Ось тільки що я оцей чув. Це тільки що. От ще один. Ось ще один свіженький. Нічого собі. Це тільки що були всі. Ото якщо б потрапили під той приліт, ніхто б живим з нас не залишився. В селі розбиті хати й обірвані дроти, що висять зі стовпів і лежать на землі. Водій Янченко каже, в селі немає електрики 4 місяці. От. Ось це бабуся жила тут, Прокопівна. Ось дивіться, що від будинку. Це все на цьому тижні було. Що, дом? Це от на цій неділі все було. От он дом. Ось будинок ще одного. Тут ми пенсію видавали. Пенсію видавали. От здесь... Отут на цьому місці ДРГ вийшло, розстріляло машину. Сьогодні вітер, то дронів не видно, каже Роман. Зазвичай вони тут в небі постійно. Їхні розвідувальні. Потім несуть боєприпаси. Ми переїжджаємо з місця на місце. Там, де ми працюємо в домі, одразу прилітає. 2 будинків вже нема. Вони завжди слідкують за нами.
Це все, що лишилося від хати, де видавали пенсію останнього разу. Роман каже, ледь встигли вискочити. Тепер збираються в іншій хаті. Їй треба благодарність таку виставити, що і хліб другий раз привозять, і хлібникам спасибо хлопцям, що їздять. Коротше, нас вона не бросає. В селі зараз проживає понад 20 жителів. Живі! Доказательство, що живі! На цій дорозі одного разу вони ледь не наїхали на нерозірваний снаряд. Леся каже, що якась пляшка лежить. Я встиг побачити і повз проїхати колесами. В одній з поїздок довелось вивозити пораненого. Побачили на дорозі чоловіка, який стікав кров'ю. Оте сидіння позаду викинули, бо повністю в крові було. Ми розвернулися і довезли його в Семенівку. Коли завезли, то він вже свідомість втрачав. Вода була у нас в машині. Трохи водою відпоювали. У нього наскрізне поранення було. 103-тє пересувне відділення «Укрпошти» обслуговує села на прикордонні Чернігівщини, які обстрілює Росія. Доставляють людям пенсії, продукти та газети. І посилки приміщають. І товари, і посилки, все. Кожен міліметр простору в автомобілі зайнятий. На сидінні позаду ледь вміщається чоловік середнього зросту. Настільки там затісно. Автівку кидає з боку в бік. Всі дороги на маршруті цього пересувного відділення вкриті снігом та льодом. Одне село в 11 кілометрів до російського кордону, інші від 0 до 5 кілометрів. Туди не доїжджають дорожні служби. Небезпечно. У нас всі населені пункти вздовж кордону. Всі. Якщо автівку занесе на узбіччя, є шанс наїхати на міну, каже Роман. Їхній шлях і села, куди вони їдуть, сьогодні обстрілюють росіяни. Роман показує фото. Це вони працювали в Карповичах. Як по них почав відпрацьовувати російський танк. Поцілив у будинок за пару десятків метрів від них. Це ми стоїмо, а тут дорога колодками завалена. І далі показує фото, які наробив у своїх робочих поїздках. Ось так от не розірвалась з вертольота. Це ми в Леонівці були. Уткнулась у землю. Вона там тиждень чи скільки стирчала, нікому не потрібно було. Це між Миколаївкою та Залізним мостом, де РГ вбила. Це ми туди їздили на наступний день, коли вбили вони цивільну людину ось в цій машині, інженера з Залізного моста. В цьому селі є приміщення, куди пускають пошту. Тут є мінімальне опалення і цілі шибки на вікнах. Умови, каже Леся, одні з найкращих. Якщо дуже холодно, то навіть можна включити камін і поставити біля ніг. Спартанські умови. Навіть якщо є десь приміщення, то вони не опалюються. Нас пускають хто в магазин, хто в сільську раду, хто куди. І ми працюємо де, як тільки можна. Здравствуйте, проходите. Зразу вам. Поки обслуговують людей, лунають гучні вибухи. Люди кажуть, що приходи, ймовірно, по сусідньому селу. Трохи звільнивши місце від посилок і продуктів у попередніх селах, машину знову завантажують. На них вже чекають на прикордонні. Їх кожен день обстрілюють, а вони виписують газети лише для того, щоб машина наша хоча б до них їздила. Ми просто зв'язок їх з зовнішнім світом виходить. Виходить, вони більше нікому не потрібні. Щоб поштова машина до них приїжджала, щоб ми привозили їм пенсії, привозили їм продукти. В наступне село поштове відділення добирається з тригодинним запізненням. Люди весь цей час чекають пошту на вулиці на морозі. Раніше у нас пошта в четвер, у 10, полдесятого, в 10 вже була тут. Ми вже знали це время і приходили, а зараз взагалі. В останньому на шляху селі кореспонденцію та пенсії розносять поночі під звуки вибухів. Десь поблизу триває обстріл. Тому в автівці періодично виключають фари і 2 години поспіль розносять газети по дворах. За день поштове відділення проїхало майже 300 кілометрів. Тетяна Лось, Суспільне новини, Чернігів. Це все, що встигаємо розповісти. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті suspilne.media та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.